сестри. Я би просив звершити ще одну таку молитву. Вчора, якби сталася така подія, ми з жінкою готувалися до Дня Святого, і сталася така одна річ, я зрозумів дещо в духовному світі. Ну, я і до того то знав, але вчора якби дійшло. Буває таке, що ти чуєш, ти розумієш, ти то розуму знаєш, але деколи буває таке, що ти прозріваєш і доходить. Було таке, що ми готувалися до, ну, до Дня Божого, щоб приготовлялися, їсти хотіли наварити, і мало часу лишалося, і в хаті грязно, і жінка там прибирає, і варить, і діти кричать, і, в общем, ми почали не встигати, почали нервуватися і на дітей. І вже бачу, що ми з жінкою почали один до одного вже на повишених тонах говорити, і то я тих дітей беру, то вона, і, в общем, ми нічого не встигаємо, ми почали вже нервуватися. І я чую такий вже злий, і вона вже зла така, вже на таких, якби, ножах ходимо. І от до мене доходить, що це перед, якраз перед якимось днем Господнім, перед важним подією, яку Господь хоче робити, дьявол просто своїми бісами іскушає, забирає мир. Він хоче, щоб народ Господній не устояв. Він хоче, щоб народ Господній не міг нормально служити Богу. І ви знаєте, я, до мене дійшло, що це біси, що це дьявол іскушає нас і накаляє обстановку. І я тут же, де там стояв, тою суєтою займався, і жінка своєю суєтою, я почав молитися на мовах ходатайствувати і почав просто просити Господа, щоб поставив охрану, забрав всяких бісів і захистив від того всякого зла. І молився, так і молився, і Бог наповняв. І закінчилась молитва, і я сам такого ніколи не переживав. Моментально тут же прийшов мир, прийшов спокій до тої молитви, якесь тут таке було стіснення в грудях, так готово взірватися. Но прийшов такий мир і спокій, бо Господь поставив охрану. Знаєте, ще коли у нас були нічні молитви, до того ще було таке врозуміння, скажу, що коли народ Господній збирається щось робити перед лицем Божим, коли нічого не робить, то все добре, дьявол так підходить. А коли щось старається робити перед лицем Господнім, то дьявол тут же активізує свої війська. Він хоче робити, посилає своїх бісів, посланників, щоб вони могли розрушати то діло, яке він хоче робити. Щоб вони могли забирати мир, щоб вони могли давати якесь неустройство, якесь зло, щоб тільки народ не став сильним перед лицем Господнім. І знаєте, я собі поняв, що треба завжди молитися, от коли по домах, коли оце сьогодні день суботній пройде, молитися цілий тиждень за охрану цього суботнього служіння, щоб Бог міг дійствувати своїм Святим Духом, щоб Бог хранив від стіснення, від всякого унення, від всяких скорбот, від всякого дьявольського осуждення. Бо теж я зрозумів, що теж сатана посилає своїх слуг для того, щоб вони давили людину виною, гріхом, неправедністю, якимось неправедними поступками, неправильними словами, і нагадує в пам'яті, щоб люди тримати під гньотом. То, щоб помолитися зараз, щоб Господь поміг нам, щоб звільнив нас і зараз, і надальше, щоб дав нам згадувати по молитвах, по домах, щоб молитися за охрану собрані, щоб молитися за охрану, щоб віра народу обмножалася, бо дьявол під гньотом своїм забирає віру. А коли людина сумнівається, колібається, це дає право дьяволу дійствувати і не забиратися з життя людини. Я сьогодні хотів би коротко поговорити, наскільки Господь поможе, на таку тему, рутина в служінні Богу. Знаєте, коли людина починає робити якесь діло, яке для неї невідоме, яке вона ще не знала, але яке вона захоплюється тим ділом, яке їй любиться, яке їй подобається. І вона починає то діло робити з радістю, вона починає робити то діло з лікуванням, може воно в неї так і не виходить, бо це нове. Но людина прикладає зусиль, людина прикладає розум свій туди, людина прикладає серце своє туди, бо вона хоче навчитися робити це діло. Вона робить і захоплюється тим. Може, вона не вміє, може, вона не знає, але їй інтересно, людина вся в тому знаходиться, вона щось нове для себе відкриває. Вона робить то діло, і проходить час, і воно їй подобається, воно захоплює її внутрішність, людина восторжествує, людина радується, лікує, якщо то діло їй подобається. І проходить час, і вона навчається то діло робити все краще, і краще, і краще, їй краще подобається. І їй ще більше подобається від того, що діло в неї йде гарно під її руками. Чи що, чим би людина не займалася. І проходить деякий час, людина радується. Проходить рік, проходить два, людина в захопленні від тої своєї роботи. Але проходить час, більше, і людина вже навчилася. Людина вже знає, виробила собі в тій роботі таку привичку до автоматизму, що руки самі роблять. Чи розум сам до того настроєний, будь-якою роботою, якою би людина не займалася.
Знаєте, є знайомі, які вчилися на комп'ютерщиків. Перший час дуже тяжко їм було. Так складно, сиділи по годинами за тим комп'ютером. Не знав, що куди, не знав, що до чого. Но потім проходить час, він же навчився. Йшло 2 дні на виконання певного завдання. Тепер йде пару годин. Він же клацає, він же знає, очі самі бігають, руки самі роблять то, що треба. Ви знаєте, коли на комп'ютері вчишся друкувати, то ти дивишся, де там ті клавіші, от тикаєш пальцем, годину шукаєш одну клавішу, де вона є. Но приходить час, і ти вже можеш навіть не дивитися і клацати пальцями в різні місця, де потрібні місця. Проходить час, коли людина вчиться їздити на машині, я згадую себе, як вчився на права здавати, то було так страшно, коли перший раз сів за руль, було так страшно, страшно сильно, весь був, жарко всьому було, нога боліла ліва від того, що дивив на зціплення, дивився постійно, як, куди переключати передачі. Но приходить час, ти вже знаєш, ти вже не думаєш, як нога має давити, ти вже не думаєш, в яку сторону іде та перша передача, ти вже знаєш, воно доходить до автоматизму. І проходить час. Коли хотів їздити за рулем, хотів, дуже рвався до того, но проходить час, пішов на роботу, де треба було їздити кожен день 3 роки, прийшов час, і воно надоїло. Прийшов час, і вже не хотів засідати за той руль. Прийшов час, вже хребет болів, спина боліла від того, що безкінечно їздив. І знаєте, так в будь-якій роботі, яку людина робить, є час, коли людина получає від того удовольствие, коли людині то цікаве, коли людина то любить, коли людині то подобається, но проходить час, і настає рутина. Кожнодневна рутина, є таке слово. Людина на роботі своїй, спочатку їй подобалось, то людина стоїть за станком, цікаво було, пройшло 5 років, 10 років, людині та робота не цікава. Вона робить іскусно, але вона робить на автоматі. Людина до того не докладає ні серця, ні старання, ні нічого, людина вже знає. І ви знаєте, буває так часто, що людина, коли робить цю роботу, то вона втрачає пильність. Та то саме за автомобілі, і в мене якраз так і десь і сталося, кажуть, що саме більше аварій стається на 2-му році водіння, коли водій думає, що він вже герой, що він вже володіє машиною досконало, але ніякого ще досвіду фактично немає. І він же герой, висунув руку за вікно і їде, і тоді аварія. Так само, коли на пилорамі роблять люди, кажуть, що сам вже коли людина робить багато років, тоді ріже їй пальці. Спочатку вона осторожна, вона боїться. Ну тоді, коли вона вже до автоматизму дійшла, коли вона вже професіонал, вже не дивиться, не боїться нічого, засунує, палець відрізало. Так стається. Вся, кожна робота, якою би людина не займалася, вона з часом переростає в рутину у всякому ділі. Ви знаєте, послідкуйте за дитиною. Дитина – це є якби проекція дорослої людини. Тільки в дитини все скорше відбувається. В дитини все набагато скорше стається. Дитина бавиться якоюсь ігрушкою. Нова ігрушка. Дитині цікаво. Вона так радується, так лікує від того всього. Щасливі очі бачиш, але проходить час, кинув. Все, вже ігрушки не треба. Вже треба їй щось нове. Було інтересно, але через деякий час стало нецікаво. Знаєте, так само в будь-яких стремліннях і цілях людини, які людина має. От людина щось хоче досягнути, хоче, старається, стремиться до того, але потім досягнула, проходить час, їй то вже не цікаво. Свого часу я знову ж таки на власному прикладі, колись не мав машини і хотів машину мати. Хотів так сильно, хотів всі мають, а я не маю, і собі назбирав на Жигуля старого. І так радувався тим Жигулем, поставив його собі під вікно. Ну все, я щасливий, хожу тиждень, хожу другий. І ходжу вічно в вікно, дивлюся, який тут Жигуль, милуюся ним, бо ще не мав. Но потім проходить час, пройшов деякий час, я вже прийшов до вікна. Стоїть собі, та й стоїть. Взагалі він мене не зачіпає, не доторкається, я вже на ньому їздити не хочу. Думаю, на що я його взяв? Для чого він вже мені потрібен? Стоїть куба желіза під вікном, для чого він мені, не знаю. Радувався тим. Так само будь-яка ціль, будь-яке стремління людського життя. Хату людина хоче будувати велику, хоче до чогось стремитися, будує, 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 робить. Збудував, нема вже що робити. Ну все, не радує вже серце. Тобто в кожному житті людському настає такий час, коли настає час рутини. І от рутина може настати в служінні Господу. Згадайте себе, я себе згадую, ви себе. Ну, думаю, подібні історії мали би бути, напевно, що в людей віруючих, коли прийшли тільки до Господа і не знали. Воно все нове. Кого Бог відродив Духом Святим, хто родився згори, він, напевно, що мав би переживати такі відчуття. Все нове, все цікаво, ти такого не бачив, ти такого не чув. Ти відкрив рот і біг на служіння. Я повністю згадую себе, коли Бог дав тільки і хрестив Духом Святим і дав радість, то біг на служіння і відкривав рот на собранні і слухав кожну проповідь, бо я ще такого не чув. Бо мені так було і цікаво, мені так інтересно було, я не знав того всього, воно мені було нове. І був такий момент, що я хотів взяти ключ пастора від дома молитви і ночувати там, бо так мені там було добре. І знаєте, нове, відкриваючи рота, слухаєш, що говориться, але настає час, коли приходить рутина.
в служінні. Проходить рік, проходить два, проходить три, п'ять, десять, а далі чим більше, тим ще більше. Може так бути. Людина прочитала Біблію. Раз прочитала, другий раз, третій, п'ятий, десятий. Людина проповіді чув, вже всі проповіді по десять раз всі проповіді чув. Нема нічого нового, щоб не чула людина. Людина псалми всі проспівала і не раз. Людина вже нічого не дивує, людині вже нічого не впечатляє. Людина служить Господу 10 років, чим ти мене здивуєш? Що ти нового мені в проповіді скажеш? Що ти нового мені заспіваєш? Що ти нового мені покажеш, чого би я ще не знав? Ви знаєте, одного разу, коли я тільки покаявся і проїхав одну із церков, побачив таку картину, яка мене возмутила, ще по такій першій ревності був. Я дивлюся в зал, отак на проповідь мені дали, і я дивлюся в зал, і дивлюся, мої очі застряли на одному чоловікові. Він так мене рознервував, але я, правда, не показав того. Я подивився, як він сидить. Він взяв на кріслі, сидів отако напівлежачи, так розклався, ноги витягнув вперед, отако майже лежить, руки склав отак, щоки набундючив і дивиться отако з-під лоба, ну що там буде нового, що ти там можеш сказати? Що я взагалі можу тут нового сказати? Мене це так возмутило, я подумав, та перед ким ти сидиш, чоловіче? Та ти перед Божим лицем сидиш? Та подивися на свій, як ти взагалі перед Богом стоїш? Чи стояв би ти так перед начальником? І я був нервовий на того чоловіка. Ну я, звісно, не подав вигляду, не сказав йому нічого. Ну потім проходить деякий час, декілька років. І я на собранні, отак як ви зараз сидите, чи так як я сидів перед тим, як вийшов сюди, і десь мислі літали, десь непонятно, що проповідник говорив, я вже то знаю, я вже знав місця писання, які він читає, він ще не почав цитувати, я вже знав закінчення. І сижу і слухаю, проповідь іде, а я собі десь в своїх думках. І таке, як ніби включаюся я внезапно і дивлюся, як я сижу. Ноги витягнув, розклався на лавці, руки тако склав, набунджучений. І мене нема в собранні. Почалася рутина, мені Бог показав, що не можна судити, і до чого дійшов, і як дійшов. І я поняв той смисл, що настає рутина в служенні. І так і таких людей, кажеться, не може коснутися ні проповідь, ні одна, ні одним псалом, ні одна пісня, хіба що якесь суперпророчество про те, що казали сім громів об'явлені. Інакше нічого, інакше нічим ту людину не коснешся. І ви знаєте, настає час рутини. Настає час, коли написано в Діянні апостолів, прийшов апостол Павло, і там були такі один народ, афіняни. І в них було улюблене заняття. Їм же все старе надоїло. Вони довго старим не займалися. Їм надоїло звичний устрой життя. І вони дуже охотно робили деяку річ. Саме більше вони любили це слухати або говорити щось-небудь нове. Новий проповідник. Нова історія, нове якесь свідетельство, новий якийсь псалом, тоді я ще буду щось чути. Якщо нема нічого нового, це все старе, я прийшов на служіння, відбув служіння, нічого для себе не получив і пішов. Мене не може ні взяти ні пророчество, ні проповідь, ні псалом, ні нічого. Ви знаєте, настає в житті момент, коли стаємо професіоналами, но серце може не бути в служенні. Знаєте, я згадую на служінні, яке зараз маю благовістя, коли тільки починав, то страх був, боявся до когось підійти, не знав, що сказати, дивився якісь книжки, читав, хто знає, що там, ну, різні літературу читав, як говорити, що говорити. І коли ходив, докладав до того серця, до того страх, то якось була і радість, і був результат. Но деколи буває таке, що приходиш і ти вже втягнувся в то служіння, ти вже знаєш, як правильно. Ти вже не боїшся ні до кого підійти, ти знаєш, що сказати. І буває, що знаєш, як довести до покаяння, але покаяння часто буває, що нема. Но так замічаю по собі, що серце часто не прикладаю в тому. Робота доходить до автоматизму. Автоматичне ісполнення, автоматичне якби свідетельство, автоматичне служення, автоматичне якби служіння Господу доходиться на автоматичному рівні, коли серце там вже не дуже є. Коли вуха там вже не дуже є, коли якби розум там вже не дуже є, коли ти ходиш, бо ти знаєш, так ти завжди багато робив. І ви знаєте, в одному із зібрані було сказано так от Духом Святим, що народ перед тим, як виходити на служіння, каже, а чого я туди піду, що нове я там почую? Ви знаєте, хай Господь благословить, щоб ми мали таке серце, яке би не було таким, в такому стані, що йому потрібно, як афінянам, кожен раз щось нове. Коли людина кожен раз шукає щось нове, це свідетельство того, що проїсходить внутрішнє ожесточення. Ви знаєте, коли вже розсуждали, що співають одні й ті самі псалми, співають одні й ті самі пісні, але один брат колись говорив, що в храмі Господньому кожен раз співали одні й ті самі псалми, одні й ті самі пісні.
І воно не надоїдало. І ви знаєте, коли не надоїдає? Коли не надоїдає співати одну ту саму пісню? Коли не надоїдає слухати одну ту саму проповідь? Знаєте коли? Коли серце горить до служіння Господу. Недавно Господь казав Єремії, коли ти ізлічеш полезне із нічтожного, тоді ти будеш як мої уста. Знаєте, Бог посилає для нас кожен раз, я так собі замічаю, на проповідях, якщо чути, чи через молитви, чи через писання, чи через розбор слова, чи через пророчества, гарні слова, які могли би збудувати. Ну, часто я вам так порівнюю, бував в тих церквах, в яких навіть Дух Святий не трудиться, бував в одній, недавно, можна сказати, в якій церкві, в яких Дух Святий трудиться, і наблюдаєш приблизно одну ту саму картину. Люди звикають. Люди звикають для того до проповідників суперкласа. Люди звикають до того, що Дух Святий говорить. Люди звикають до всього. І ви знаєте, настав би момент, якби Бог робив воскресіння, чудеса і знамення, то люди би і до того привикли. І сказали би, брат, ну як сьогодні було служення? Та нічого нормально, двоє воскресло, троє зцілилось, пару чоловік там ноги повиростали, а так далі нічого особливого. То все саме, як було вчора і третього дня. Людина має свойство звикати і має свойство робитися рутина із служення. Ви знаєте, в Откровенні, другий розділ, третій вірш, написано свідчення за одну таку, таку церкву. З другого вірша зачитаю. «Знаю діла твої». До Ефеської церкви було. Другого вірша. «Знаю діла твої і труд твій, і терпіння твоє, і те, що ти не можеш зносити розпутних і випробував тих, які називають себе апостолом, а вони не такі, і побачив, що вони неправдомовці. Ти багато зазнав, і маєш терпіння, і в моє ім'я трудився і не знемагав». Ідеальне свідчення про церкву. Ви б хотіли, щоб за вас таке свідчення казав Господь? Хотіли би, і я би хотів. Добре состояння в церкві, хороше состояння церкви. Дуже хороший, Господь хвалить це состояння церкви. Ти багато терпів, ти для імені моє трудився і не знемагав. Ти все знаєш, ти все добре йдеш, ти все ісполняєш ідеально, але одного бракує тільки. Ви знаєте, сьогодні Господь може звертатися до кожного з нас. До кожного з нас говорити і стукати до нашого серця. І казати, що ти не відступник, я не відступник, ви не відступник, і ми всі люди служимо Господу. Ми продовжуємо служити Господу. Ми від уставів Його, як написано, не і заповідей не уклонялися. Ми робимо, може, все правильно. Ми можемо робити, не відступаємо від Господа і стараємося жити так треба, але бракує одної речі. Але немає в служінні, немає в житті огонька. Огонька, який би запалив серце. Огонька, який би давав радость. Огонька, який би давав стремління. Огонька, який би давав життя нове, життя християнське. Нема огонька. І він каже тут до тої церкви, каже, ти багато зазнав і маєш терпіння, та маю проти тебе те, що залишив першу любов твою. І що свідчить то, що залишив першу любов? Він каже, згадай, звідки ти впав, і покайся, твори попередні діла. То, коли серце не горить, воно впливає на діла. Людина остиває, людина стає не такою гарячою, не такою ревною, її починає не касатися ніяке слово. Її починає все надоїдати, і коли свідчення, коли ожесточається серце, людині починає хотітися нового і нового і нового. Більше і більше і більше людині починає хотітися. Людину вже не цікавить просте, обичне служення. Ви знаєте, не раз Господь, коли своїх до апостолів говорив, він облічав людей за ожесточене серце. Людей не брали ні чудеса, ні знамені, нічого. І він казав, доки ви будете не вірувати, ожесточене серце не може вірувати, не може приймати нічого від Господа. Знаєте, свідчення ще до одної з церков було, що Господь каже, я стою і стукаю. До кого він стукає? Ми до невіруючих часто стукаємо, але Господь стукає до церкви своєї. Я стою і стукаю. Ви знаєте, не раз, напевно, Господь проходить по служенню, і стоїть і стукає. І дивиться, хто почує, хто відкриє. Хто прийде на місце Господнє і хто почне служити Господу з ревністю? Хто почне служити Господню, хто згадає, де він впав і де приходить Господь? Ви знаєте, Господь часто зі своїм народом, заключивши завіт один раз, завіт, він обновляв завіт. І християнство це є така, якби, чи можна так сказати, релігія, в якій можна зупинитися і почати все спочатку. І Господь не раз зі своїм народом і з окремими особами він обновляв завіт. Він обновляв його. Він бачив, що вже зітліло, вже, може, люди трохи забули, може, трохи десь відступили, трохи щось угасло, потихло. І Господь обновляв завіт. І сьогодні Господь дає кожному із нас можливість обновити завіт з ним.
Хто чує в себе внутрішності, що прийшов до такого состояння, немає якоїсь особливої ревності, немає особливої якогось такого стремління, немає особливого якогось бажання такого йти на служення, немає особливої радості від молитви, немає, може, рідко, коли плакав, може, коли рідко вже знаєш, коли сльози останній раз із очей твоїх текли. Рідко вже знаєш, коли посвящав тебе Господь. Рідко можеш згадати, коли радість приходила на серце, і мир, і благословіння, і лікування від того, що ти служиш Господу. Господь сьогодні пропонує кожному із нас обнови завіт, бо Він дає сьогодні можливість обновити завіт. Ми будемо молитися в цій молитві, хто чує себе в тому, що потрібно йому обновлення внутрішності, обновлення духа, щоб Господь обновив радость, дав лікування, дав бажання служити за ним і змінив все состояння серця. Ви кожен знаєте стан свого серця. Ви можете молитися і просити Господа про такому обновленні. Господь дає шанс. Господь дає милість, і Він має силу змінити внутрішнє состояння. І Він каже, хто чує, хто почує, хто відкриє двері, до того я війду, до свого народу. Він обновить, Він дасть воду живу, Він дасть вічне життя, Він дасть обновлення духа, душі і тіла, Він дасть благословіння. Не треба буде сидіти в угнітенні, не треба бути сидіти під покорністю словам диявола, який він нав'язує часто в розумі. Не треба бути сидіти під гнітом гріха. Будемо ісцілені, будемо мати свободу, який дає Господній дух. Написано, де Дух Господній, там свобода, там можна служити Господу по духу. Хай Господь благословить, давайте помолимося, хай Господь дасть обновлення і дасть милості і допомогу. Алілуя.